Вітаю! Це проєкт «Скільки коштує вечеря» і я його ведучий Олександр Бончав. Ми знаходимося на ринку «Привоз» і сьогодні спробуємо дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для приготування богречу. Богреч чи густий суп, чи рагу, який готують на Закарпатті господині. Основна його ідея – це поєднання різних видів м'яса, овочів та додавання великої кількості паприки. Богреч в перекладі означає казан, і дійсно варто готувати цю страву на відкритому вогні. І першим інгредієнтом для нашої страви – це є м'ясо яловичини. Задня частина – 280-270 гривень, ось таке чистеньке, акуратненьке, такі кусочки. Такий гуляшик залишився по 200 гривень. Грудиночка, тоже можно ее брать, как раз и на первое порубить с хрящиками, 160 гривен. Вот такой прекрасный антрикотик, тоже можно. Это пяточная часть, осталось 200 гривен килограмм. Была шея, а шея 220-200, голяшки были 200, лопаточка 260. Задня часть в основном вся 270-280. Что наибольше купляют люди? Подешевле, конечно, берут. Вот это на первое берут, вот такие позиции. Ну, мякоть тоже берут, вы знаете, биточки берут, очень многие спрашивают. То есть на уровне с колбасой, вы же понимаете, тут хотя бы натуральное мясо. Вот. Ось вы готовили богреч? Да, мы, кстати, были в Хмельницкой области в этом году, и там нас угощали очень вкусно. Но я сама никогда не делала. Некогда готовить. Краще смаковать, ніж готовить. 100%, 100%. Вот. А вообще там как раз на Закарпатье очень вкусная кухня. Мы прям были поражены. Там такие... Вы відчували себе королевою? Да, именно, да, неделю на отдыхе, конечно. Очень там и народ хороший, приветливый такой, ну очень мне... Загуляли, так загуляли. Да. $50 творог. Что, это дорого? Для вас это не дорого. А для тебя 50 гривен. Творога. Это дорого? Звичайно. Что, дорого? А в Таврию зайди, почем творог? А 400 гривен творог в упаковке. Так это дорого? А на привозе 50 гривен килограмм. Это что, дорого? Напевно, ні, раз ви шиканули сьогодні. Ёшкин кот. Мясо по 100, творог по 50. Это что, дорого? Вон я хочу, допустим, ребро чилогач. Ну, оно 120-130, так это что, дорого? Два ребрышка вырезать. А что вы будете сегодня готовить? Я сегодня буду готовить сырники. Ну, не я, жінка. С творога. Якщо ви справжні гурмани, можна додати до нашої страви ще один вид м'яса, наприклад, свинину. Не треба жаліти грошей, адже це цього варто. Вітаємо вас, бачимо красиве дуже м'ясо, соковите. Розказуйте, скільки коштує? Отбивна – 190 гривень, філейка – 200 гривень, лопаточка – 145, задня часть – 155, бочеревок – 155 гривень і дарницька – теж 155 гривень. На сьогоднішній день. Це все, що осталось. Ціни виросли на м'ясо? Наоборот, впали. А чого це? Не знаю. Можливо, багато свинок? Ну, це хорошо, що ціна падає. Люди можуть купляти, дозволити. Народжуваність піднімається. Надіємося. А звідки привозять м'ясо? Сарцизу. Посмішку можна побачити заздалегідь на привозі. Розкажіть, що ви сьогодні купляєте? Сьогодні, і не тільки сьогодні, а кожну неділю я прихожу от к этой прекрасной продавцу і покупаю у неї і сало, тому що здесь ціна
нормальная. И шею беру, тоже цена нормальная из-за цены. А мясо вообще прелесть. Вот весил я в легкой весовой категории, то есть 67 килограмм. Как только начал ходить к ней, вешу 90. Поэтому я прихожу только поздороваться, если я нахожусь на привозе. Знаете, ходят как на побачення. Да, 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 друг ты мой дорогой, да. Да. Ну, мы можем еще и подякувати за то, что вы набираете вагу. Ну, а как? Богатыр. Конечно. Уже даже машину поменял. Уже, да, уже та машина не выдерживает. Пришлось другую взять. З овочів ми обрали картоплю, цибулю, томати та солодкий перець. На ринку його дуже багато. Вітаємо вас. Розказуйте, скільки у вас коштує саме такий набір продуктів? Помідори там є 100, 120, черри 140, 150. Місцеві уманські помідори 250, мікада і коктейль. Картопелька скільки коштує? Цибуля? Ну, лук 25, поки тримається в ціні. Картошка теж 30, 35, 25. Все залежить від картошки, від сорту. Зараз розпочинається сезон перців. Бачимо і червоний, і жовтий, і зелений. Скільки коштує? Ну, поки 135, 140, 150, у кого як. Ну, поки ще не сезон. Сезон це буде літо. Поки тільки весна починається. Люди купляють взагалі помідорки? Понемножку, немного, по штучки, по дві, по три покупають. Позволяють собі. А ось ви як продавчиня, що ви не полюбляєте, коли люди роблять з вашою продукцією? Когда они небрежно относятся к ней, а все остальное нормально. А как сама? Ну вот могут взять, бросить, кинуть, повалить, не поднять. Самое элементарное. Неуважение к человеческому труду, все. Цены будут подниматься? Весной всегда поднимается, смотря что именно. Ну всегда поднимается весной, но я думаю, что уже хватит куда-то. И так цены космос. Ви сьогодні в леопардовому одягненні. Знаєте, хочеться так і сказати вам. Спрашивайте, що вас інтересує? Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні купляєте на привозі? Ну, я купила м'ясо, купила капусту. Зараз хочу яблочок взяти ще. Скільки коштують продукти? Яблоки, мабуть, по 20, я ще не дійшла. Ну, останній раз я покупала по 20. М'ясо сьогодні недорого відносно, і по 150 навіть віддають. 160. Роблять знижки. Да, ви знаєте, покупателя нет. Продавці є, а покупателей не видно. А скільки років ви вже скупляєтесь на привозі? Та всю жизнь. Я одеситка, всю жизнь. Я предпочитаю базар. А в магазині там вже покупаю там, хліб, там, крупи, ну таке. Овочі нарізаємо кубиками, додаємо м'ясо в казан та починаємо смажити. А поки ви це робите, пані Валентина вже готова нам сказати ціни на продукти. Здравствуйте. Ось бачимо красивий томат, перчик. Скільки коштує? Це помідора уманська, мікада називається. Вона по 200 гривень за кілограмчик. 200. Вот такая вот есть. Ну, богатенько, скажите. Да, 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 очень даже. На сегодняшний день, ну, только началось, что я могу сказать. Ну, а вот смотрите, есть маленькие такие, да. Черри, это, я так разумею. Это черри коктейльные называются. Они сладенькие-сладенькие, можно попробовать. Да? Да, конечно, дякую. Попробуйте. Все. Попробуйте. Потом у нас есть помидорчики на веточке, вот. Дуже смачно. Правда? Заповита такая. Да. Есть вот помидоры на ветке, она тоже сочненькая, внутри красненькая, тоже очень сладенькая, очень вкусненькая, тоже по 120 гривен за килограмм. А перчик? Еще помидорка, сейчас я скажу, помидорка есть, это называется органика, тут шкурочка тверденькая, но тоже сам помидор очень сладкий, вкусный. Если есть зубы, да, то можно грызть. Вперед. Так, перчик есть у нас капи. Разноцветные, смотрите, какой красивый. Есть красный, оранжевый, зелененький, желтенький. Я говорю, светофорчик. Да, по 140. 140. А обычный болгарский перчик по 150.
сусідка корінна, і раніше, коли йшли на привоз, а була колись студенткою, то ми тут і ходили їсти, тому що тут можна було все коштувати, і ніхто за це нічого тобі не було. А зараз по рукам б'ють? Зараз не б'ють по рукам, але зараз багато, дуже мало виробників продукції, а перекупщики, тому тут не дуже поход роблять. Раніше на привозі була саме краща їда, і завжди йдеш, і поход. 100 грамів, 200 грамів, а зараз не всі чесні продавці. От саме чесне – це Валентин. А ось зараз ви зможете пригадати молодість, пройтись, попривозити, скуштувати все, що ви хочете? Все. І не тільки я. Мої студенти, ну, мої одногрупники, я вчилася у 80-ті, в голодні роки, і мої одногрупники, які приїжджали з регіонів, з інших міст, вони приходили на провоз їсти. Тому що нічого не було, все було дефіцити, неможливо було нічого закупити. І от діти бідні, голодні, приходили тут коштувати безкоштовно, скажімо так. Для нашої страви ми використовуємо два види паприки – звичайну та капчену. Також бугрич можемо додати і ким. Вітаємо вас. Вітаємо. Чесно кажучи, можна знайти вас заплющеними очима, тому що духмяні спеції ведуть до вас. Да. Розкажіть, скільки коштує паприка нині на ринку? Капчена паприка 100 грам стоїть 50 гривень. Воно якраз йде до бугрича. Скільки коштує звичайна? 50 гривень. Тобто ціна однакова? Так, да, так. Да. Що обична, що копчена. В одній ціні вони. Ось ми бачимо, що вона в такому запечатаному пакеті знаходиться. Так, да, так. Да. Воно приходить мішками, потім розфасуємо по 50 грам, по 100 грам пробуємо. Не обвішуєте? Ні. Можемо перевіряти навіть. Давайте перевіримо. 101 грам навіть. Тобто ви навіть додали трішечки людям. Хай радіють. Так, да, так, да, так. Да. Щоб було все... Ну, все було, щоб нормально. Наскільки користується паприка попитом серед людей? Ну, многі спрашують, многі беруть, покупають постійно. А ось ми бачимо, що також можна спеції промолоти у вас. Да, можна, пожалуйста, любої спеції мелім сразу на ходу. Ця функція безкоштовна? Безкоштовна, да. Тож, настав час підбити підсумки. Щоб приготувати таку вечерю, вам доведеться заплатити близько 400 гривень. Готову страву рекомендують подавати пампушками з часником. Що ж, смачної вечері вам. До зустрічі на першому міському.